Незважаючи на те, що свято Миколая уже минуло, учениці Зарваницького колегіуму знамення підготували для бійців АТО подарунки. Серед них і маскувальна сітка, яку дівчата плели своїми руками. На свято Миколая воїнам АТО ми робимо маскувальну сітку, а також подарунки. Ми молимося за них кожного дня і дякуємо їм за те, що вони оберігають нас. Окрім сітки та молитов, школярки підготували для військових і інші подарунки. Кажуть, у них бійці знайдуть щось і для душі, і для тіла. Ми також хотіли поділитися із промінчиками любові і вдячності до захисників нашої вітчизни. І зробили їм такі маленькі роздільні подарунки. У мішечки ми поклали шкарпетки, щоб їм було тепло, шоколад, щоб їм було солодко. Сплели також патріотичні файнички, а також туди ми поклали іконку Зарваницької Матері Божої, щоб охороняла їх від пулів і снарядів. Кілька тижнів тому оці із Марійського духовного центру в Зарваниці повернулися із зони АТО. Збираються туди і після Нового року. Якраз ними і передадуть учениці колегіуму свої подарунки бійцям. Головне завдання, знову ж таки, церкви і її участь у цих подіях, які відбуваються, це показати, що ми є разом з народом, що ми є та церква, яка готова служити нації, що ми є та церква, яка пропагує ідеї добра, справедливості, любові, милосердя, прощення. Чергова поїздка зарваницьких капеланів на схід швидше всього відбудеться в період між Різдвом та Йорданом.